Дорогі глядачі живого телебачення, вітаю вас! Я Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Коли аналізувати події комуністичного періоду, то увагу привертає і якась особлива любов в лапках функціонерів тоталітарного режиму до того, щоб приурочувати навіть убивства до різних історичних дат. У 1937 році, до 20-річчя жовтневого перевороту, розстріляли 1111 в'язнів в урочищі Сандармох у Карелії. У 1943 році комуністичне командування, прагнучи присвятити визволення Києва від нацистів до 26-ї річниці перевороту, кинуло на смерть надзвичайно багато солдатів. Подають цифри від 415 до 800 тисяч загиблих. Ще одним видом такої діяльності стало приурочення закриття церков і монастирів греко-католицької церкви до дат церковного календаря. Як у випадках з річницями перевороту комуністи хотіли довести його велич, так у випадках з датами репресивних дій проти церкви продемонструвати свою могутність щодо начебто безсилого християнства. Режим прагнув показати, що він ім найбільші релігійні свята може нищити віру, сіяти зневіру й страх. Одним з яскравих прикладів такої стратегії комунізму супроти греко-католицької церкви стало нищення Василіянських монастирів на Закарпатті у провінції Святого Миколая Василіянського чину Святого Йосафата. Загалом Закарпаття в межах сучасної Закарпатської області звільнили від німецьких нацистських і їхніх союзників-угорських військ 28 жовтня 1944 року. 29 червня наступного року було підписано радянсько-чехословацький договір, за яким край увійшов до УРСР. У листопаді договір ратифікували обидві сторони, а 22 січня 46-го року було створено Закарпатську область. В часі приходу Червоної армії на Закарпатті діяли 463 греко-католицькі церкви і 88 православних. У грудні 44-го, січні 45-го років православні за підтримки комуністичної влади відібрали у Мукачівської греко-католицької єпархії близько 50 церков. І процес тривав далі. Протести священиків і мукачівського єпископа, блаженного Теодора Ромжі, нічого не давали, бо саме атеїстична держава курувала оце в лапках «воз'єднання» греко-католиків. Ба більше, 6-8 вересня 45-го року Собор Сербської православної церкви прийняв рішення передати Мукачівсько-Пряшівську православну єпархію до складу РПЦ. 1 листопада 1947 року в рамках операції комуністичних спецслужб вбили владику Теодора. Переведення греко-католицьких парафій в РПЦ офіційно завершили 1 липня 1949 року. Загалом воз'єдналися 126 священиків, не погодилися 173, з яких 128 ув'язнили. Особливо згуртовану групу греко-католицького духовенства, яка опиралася насиллю, становили василіяни. 25 липня 46-го року у п'яти василіянських чоловічих монастирях краю – Мукачівському, Малоберезнянському, Імстичівському, Боронявському та Ужгородському – було 53 ченців. Беручись до знищення церкви, комуністи пропонували василіянам перейти до підконтрольної їм московського патріархату. Ченці відмовилися. Тут важливо розуміти, що українські василіяни краю вже мали досвід арештів за часів угорської окупації. Тоді було ув'язнено і заслано таких єромонахів, як Діонісій Дребідко, Йосиф Завадяк, Методій Кралицький, Полікарп Лозан, Мелетій Малинич, Богдан Мересій, Антоній Мондик, Іван Сідий, Антоній Станканинець. Тобто вони вже не боялися так слова «тюрма», бо розуміли, що вона несе, а тим паче не були готові платити за звільнення від неї апостазією. Єдиним винятком згодом став єромонах Богдан Мересій, що покинув церкву. Особливо дражливими для тоталітарного режиму були масові відпусти у Василіянських монастирях, найбільше з яких відбувався на Успіння Пресвятої Богородиці в Мукачівському монастирі Святого Миколая на Чернечій горі. У 1945 році відпуст зібрав 50 тисяч вірних, у 46-му році – 70 тисяч. Під час останнього люди зібрали 20 тисяч карбованців, щоби заплатити податок, накладений на чернечу обитель комуністичною владою.
Авторитет Мукачівського монастиря комуністи хотіли використати на свою користь. 13 липня 46-го року уповноважений Ради у справах релігійних культів по УРСР Петро Вільховий видав висновок про передачу діючого унійного Мукачівського монастиря Руській православній церкві. Зацитую. Єпископ Мукачівський Руської православної церкви, тобто Нестор Сидорук, подав прохання про повернення даного монастиря православній церкві. Розглянувши це прохання і приймаючи до уваги, що Мукачівська єпархія Руської православної церкви в місті Мукачеві не має катедрального собору, а греко-католицька церква має і катедральний собор, і 5 монастирів, вважаю доцільним задовільнити прохання єпископа Нестора. До того ж, повернення православній церкві її святині значно підніме авторитет Руської православної церкви в Закарпатській області. Це слова партійного функціонера. 24 березня 47-го року, тобто за тиждень до Благовіщення, МДБ захопило Мукачівський монастир, а ченців на чолі з ігуменом отцем Іваном Сатмарієм вивезли до Імстичівського монастиря, який влада перетворила у неофіційний табір для монахів. Як згадував отець Павло Мадяр, вночі приїхали машини. Нам дали приказ зібратися за одну годину. І не сказали, куди ми їдемо. Ми думали, що нас забирають десь у Сибір, тому що нам не сказали, куди нас везуть. Ну і в кінці кінців вночі нас всіх виселили. Там пару машин було. То ще 30 там людей. Двох залишили братів, щоб маєток передали православним, бо православні прийшли. Під час відпусту на Успіння 47-го року комуністична влада планувала проголосити торжество православ'я, сподіваючись, що місцевий люд – темна маса, яка прийде на звичне місце. Провести відпуст зібралися православні єпископи Нестор Сидорук, Макарій Оксіюк, Варлаам Борисевич, Сергій Ларін, Антоній Пельвецький, а також Гавриїл Костельник. За оцінками православних, біля монастиря зібралося біля 30 тисяч осіб. За оцінками греко-католиків – ледве 10 тисяч. Натомість приблизно 80 тисяч греко-католиків зібралися біля парафіяльної церкви. Торжество православ'я не вийшло, а Костельник, коли наступного дня проїжджав через одне з сіл, був закиданий помідорами. На плани режиму це не вплинуло, звісно, і він готувався до ліквідації наступних монастирів. Небезпека, яка чигала на церкву, мобілізувала греко-католиків. У 45-му році керівництво Мукачівсько-Пряшівської православної єпархії також звернулося до Народної ради Закарпатської України, щоб йому передали Василіянський монастир у Бороняві. Тоді чиновники поставили коротку, але дуже показову візу – «Пока в архів». Боронівський відпуст на свято пророка Іллі 1946 року зібрав від 15 до 20 тисяч прочан. 22 серпня 1947 року виконком Закарпатської обласної ради прийняв рішення про закриття Малоберезнянського і Боронявського монастирів. Малоберезнянський монастир міліція та співробітники МДБ закрили 7 квітня 48-го року, тобто на Благовіщення Пресвятої Богородиці. Оскільки до церкви збіглися вірні, уповноважений змушений був дозволити ігумену Миколі Шепі служити вечірню. А тоді монахів відправили до Імстичева своїм ходом, тобто потягом. Тільки двом братам дозволили залишитися жити в Малому Березному. Боронявський монастир комуністична влада закрила 19 квітня 48-го року, тобто теж у Великий піст, за 6 днів до свята входу Господнього в Єрусалим, вербної чи пальмової неділі. Це сталося в час, коли ігумен Йосип Завадяк, майбутній мученик за віру, пішов сповідати вірних до села Золотарево. Вночі до Бороняви прибули 2 вантажівки з міліцією і зайняли монастир. Ченців вивезли до того ж Імстичівського монастиря. Інакше склалася доля Ужгородського монастиря Святого Василія Великого. Його приміщення у Василіян відібрали поступово у березні-травні 49-го року під приводом потреб Ужгородського державного університету. Лишився тоді тільки один Імстичівський монастир, і Василіяни в ньому вперто трималися своєї церкви. Коли 35 закарпатських священників, які перейшли на православ'я 28 червня 49-го року, проголосили про скасування Ужгородської унії і воз'єднання греко-католиків Закарпаття з РПЦ, то ченців Імстичеві не визнали цього.
комуністична влада планувала насильно переселити монахів з Імстичева до Гошівського Василіянського монастиря в Івано-Франківській області, але його закрили швидше. Далі був план розселити монахів по покинутих хатах в горах Тячівського району, але його теж не втілили. Зрештою, атеїстичний режим, який почувався вже більш впевнено, не бажав передавати Імстичівську обитель РПЦ. 9 квітня 1950 року, тобто на сам Великдень, монастир офіційно ліквідували. За кілька днів до того співробітники КДБ сфабрикували справу, що монахи начебто гнали і продавали самогонку, отримуючи нетрудові доходи. В рамках цієї фіктивної справи арештували ігумена отця Йосифа Сідея та братів Сильвестра Бішова і Юліяна Миговича. Окремо заарештували отця Костянтина Голиша, якому пропонували перейти на православ'я, а він відмовився зі словами: «Я не на то служив у монастирі, щоб зрадити Бога, я готов на смерть». І пішов, бо загинув у таборі. Монастир же перетворили на будинок-інтернат, почепивши на ньому на церковних вежах червоні зірки замість хрестів. Василіяни змушені були піти у підпілля. Багато з них перейшли у в'язнення, табори, примусові виселення. Втілюючи ліквідаційні акції по монастирях у Великий Піст, а то й на сам Великдень, комуністи прагнули показати свою велич. Насправді ж багато ченців, витерпівши переслідування і прослуживши у підпіллі довгі роки, дочекалися часів, коли атеїстичний режим упав. А церква відродилася. Цього разу у мене все. До нових зустрічей в історіях з історією Української греко-католицької церкви. І підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення».